Кабінет міністрів готовий цивілізовано передати владу наступникам. Курс гривні не стрибне до кінця року, так прогнозують в МВФ. І Китай заявив, що відмовився брати участь у гонці озброєнь. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня у студії Олексій Фадєєв. Майже 100% електронних протоколів опрацювала ЦВК на цю годину. Розподіл політичних партій суттєво не змінився. В Раду 9-го скликання проходять 5 партій. Попереду «Слуга народу», яку підтримали понад 43% виборців. На другій позиції – опозиційна платформа «За життя», голоси за яку віддали понад 13%. Більше 8% громадян проголосували за всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». І на 0,07% менше набрала «Європейська солідарність» Петра Порошенка. Майже 6% виборців підтримали партію «Голос». Підрахунки електронних протоколів у Центрвиборчкомі, вочевидь, завершать уже сьогодні. Залишилося всього 0,5%. Ну, офіційні підсумки виборів оголосять до 5 серпня. Сполучені Штати вітають Україну з проведенням демократичних парламентських виборів. Заяву Державного департаменту привітання оприлюднили на своїй сторінці у Фейсбук посольство США в Україні. У Держдепі українські вибори назвали мирними та запевнили, що працюватимуть із новою владою на шляху подальшої реалізації реформ. Принагідно, Сполучені Штати знову підкреслили і підтвердили свою підтримку Україні в умовах російської агресії та у розбудові спільної демократичної держави в міжнародно визнаних кордонах. І повертаємося до теми виборів в Україні. Голосування минуло, а от пристрасті на виборчих дільницях не вщухають. Приміром, у 207-му окрузі на Чернігівщині досі не можуть повністю порахувати голоси. У чому причина і коли результати все ж оголосять офіційно, подробиці далі в матеріалі. Підкуп виборців, підроблені протоколи і заміна членів виборчих комісій вже після голосування. Запекла боротьба за депутатське крісло триває на 207-му окрузі в Чернігівській області. Тут уже третю добу не можуть оголосити результати голосування. Оцей протокол сфальсифікований. І вони хотіли, щоб цей протокол був занесений у систему. Цей протокол я поставила під сумнів. Голова окружної виборчої комісії показує сумнівний протокол, щоб захистити результати волевиявлення. Із 120 протоколів повернула на уточнення близько десятка. За це ледь не поплатилася. Уночі до приміщення увірвалися кілька псевдоактивістів. Вони погрожували жінці фізичною розправою. Засідання без перерви триває четверту добу. За цей час голова комісії не залишала приміщення. Засідання не закрите. Ми не можемо його самі провести. Нема заступник, втік вчора в обід, вона закінчила, втекла скільки? Годину у 10. Все. І вчора те приміщення ми опечатували тільки з того місця робочого. Втекла. Основні конкуренти – самовисуванець Ігор Рибаков та кандидат від партії «Слуга народу» Максим Зуєв. Розрив між головними претендентами на перемогу – всього 300 голосів. Члени комісії звернулися до правоохоронців, щоб не допустити подальших сутичок. Силовики оточили будівлю. Будуть там до оголошення остаточних результатів. Андрій Кравець, Леоніда Борін. Новини телеканал «Інтер» з Чернігівської області. У Покровську Донецької області вже третій день не можуть порахувати бюлетені. Там спостерігачі зафіксували низку порушень під час роботи виборчої комісії. Під стінами ОВК навіть почалися сутички. Усі подробиці далі. Кордони поліції, шини, намети та сутички під стінами ОВК – так рахують бюлетені в Покровську Донецької області. Там спостерігачі на дільниці виявили, що кількість порахованих голосів не збігається із цифрами в протоколах виборчих комісій. Ми наблюдали фальсифікацію на участках непосредственно. Це вброси були, є на відеозапис. Це були вброси вже після того, як сурн на столи. Бюлетні виложили, просто так пачки бросали. Спостерігачі вважають, що членів ОВК підкупили. За попередніми даними, в окрузі переміг кандидат від опозиційної платформи «За життя» Андрій Аксьонов із перевагою в 320 голосів. Та поки що визнати його переможцем офіційно члени комісії не квапляться. Є ж правда, торжество справедливості. Всі хочуть увидеть результат, который получили. Справедливость должна восторжествовать. Мы приходим, у нас у всех есть протоколы с цифрами, нарушениями, а там сидит и обезьян.
І от ти бійся головою в стіну, не бійся, безполезно. На засідання завели навіть тітушок під виглядом спостерігачів та журналістів. Вони там зареєстровані незрозумілими спостерігачами, незрозумілою пресою. І тільки хтось починає обурюватись діями ОВК, відразу йде від них команда, начебто до ОВК, все на голосування видаляєте його. Кандидати від цього округу вимагають повністю перерахувати голоси, аби нарешті встановити результати виборів. Оксана Вовк, новини, телеканал Інтер. Не можуть і досі оголосити результати виборів і в містечку Щастя Донецької області. Хоча ще напередодні в ЦВК оприлюднили інформацію, що від 105-го округу перемогла Вікторія Гриб. В ОВК продовжують рахувати голоси. Там виявилося, що заповнених бюлетенів більше, аніж усього, проголосувало людей. Спостерігачі заявляють, що було вкидання бюлетенів як під час голосування, так і на етапі підрахунку голосів. До того ж, є факти, коли люди голосували вночі під час підрахунку голосів, і хто і чому видав їм бюлетені, невідомо. У нас же были и экзит-полы, у нас же были и социсследования предварительные. Ничто не предвещало того беспредела. Нашли несоответствие количества бюллетеней, выданным корешкам, подписанным корешкам. Потом мы узнали, как челночники, знаете, есть такая хорошая технология, ездят от участка к участку и голосуют. Но кто-то же им еще и бюллетени дает. Пришли спросить, а как же это возможно? Офіс президента України просить Кабінет міністрів внести подання на звільнення голови Київської міської державної адміністрації Віталія Кличка. Про це повідомив прес-секретар прем'єр-міністра Василь Рябчук. За його словами, таке звернення є, зараз воно обробляється в установленому порядку. Усі міністерства мають підготувати звіти для наступних міністрів з інформацією про цілі, завдання і досягнення, аби цивілізовано передати владу. Про це на засіданні Кабміну заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. За його словами, для безперервності влади уряд і прем'єр-міністр складають повноваження перед новообраною Верховною Радою на її першому засіданні, але при цьому залишаються виконувати свої обов'язки до формування нового уряду. Гройсман висловив сподівання, що засідання Ради відбудеться вже незабаром і швидко буде сформовано новий Кабмін. Будемо забезпечувати нормальну життєдіяльність країни. Ми підготуємо країну до опалювального сезону, щоб не було жодних потрясінь, тому що вибори виборами, але людям потрібно тепло, світло, щоб був відповідний комфорт. Вибори президента 2016 року сьогодні у центрі уваги американських конгресменів. А точніше, американські законодавці намагаються зрозуміти, чи втручалася Росія у перебіг кампанії та чи не завдяки їй лідером перегонів став Дональд Трамп. Колишній спецпрокурор Роберт Мюллер сьогодні дав свідчення у двох комітетах Конгресу. Що ж сказав Мюллер і чого чекати від сьогоднішніх слухань Сполученим Штатам і світу, розкаже Дмитро Анопченко. Роберт Мюллер може стати зброєю проти Трампа в боротьбі за крісло в Білому домі. Принаймні, в цьому переконані противники президента – демократи. І хоча свою підсумкову доповідь на 448 сторінок спецпрокурор вже завершив, і в ній немає доказів будь-якої змови, конгресмени все ще сподіваються отримати компромат на президента, задаючи Мюллеру питання в ході слухань. І сьогодні таких спроб одразу дві. У 8:30 ранку зібрався юридичний комітет, а в полудень – засідання комітету з розвідки. І на кожному слуханні демократи задають десятки питань з підтекстом. Готували їх заздалегідь і розуміють, що це свідчення під присягою. Тобто Мюллер лукавити не може і відповідати зобов'язаний. Міністерство юстиції країни навіть лист спецпрокурору надіслало, забороняючи йому в своїх відповідях виходити за рамки того, що написано в доповіді. Мовляв, тримайте свої підозри при собі, але в Конгресі хочуть крові і навіть порекомендували Мюллеру цих рекомендацій не дотримуватися. Була інтрига, як вчинить спецпрокурор, і він одразу, ще у вступному слові, повідомив конгресменів, що не скаже нічого нового, не має права озвучувати те, чого немає в опублікованій доповіді, за підсумками його дворічного розслідування. Але законодавці намагалися хитрими питаннями, формулюваннями вибити хоч щось нове, і, зокрема, почули від Мюллера, він дійсно не знайшов жодних доказів зв'язків Трампа і його команди з Москвою, але чи було перешкоджання правосуддю, Мюллер у доповіді не зробив жодних висновків, і за це зачепилися демократи.
Є і попереджувальний удар від республіканців, і дуже потужний. Напередодні цих слухань опубліковане гучне розслідування Джона Саломона з видання «The Hill». І встановлені не факти, що за Мюллера на другому тижні розслідування, тобто коли фактів у них на руках взагалі ще не було, пробував домовитися із захистом українського бізнесмена Дмитра Фірташа. Мовляв, дайте мені компромат на Трампа, і звинувачення висунуті США проти Фірташа знімуть. Якщо це правда, то по позиції спецпрокурора, по довірі до нього, цей факт вдарить і дуже сильно. Глава Конгресового юридичного комітету напередодні слухань вже заявив, мовляв, у Боба Мюллера є серйозні докази проти президента, і завдяки цим доказам продовжать шукати підстави для імпічмента. І, по суті, таким чином не приховують, заради чого це все, навіщо їм нові слухання. Довести імпічмент до фіналу демократам навряд чи вдасться. Але якщо зможуть хоча б почати цю процедуру, то отримують привід і для нескінченної критики Трампа, і для нескінченних публікацій в пресі, в надії вбити його рейтинг. І саме тому сьогоднішні слухання настільки важливі. Ну а що в підсумку скаже Боб Мюллер і про що він промовчить, поки що знає лише він сам. Адже слухання і досі тривають. З Конгресу США Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Ну а деталі свого резонансного розслідування щодо Раша Гейту американський журналіст Джон Соломон також озвучив ведучому Fox News Шону Геніті. У розгорнутому коментарі він зазначив, за його джерелами заступник спецпрокурора Мюллера Ендрю Вайсман ще 2014 року розумів, справа про втручання Росії в американські президентські вибори 2016 року розвалюється за браком доказів, і тоді вирішив датися до шахрайства, домовитися з захистом українського бізнесмена Дмитра Фірташа, аби той дав бодай якісь свідчення проти Дональда Трампа. В обмін обіцяв зняти всі звинувачення, висунуті проти нього у США. Утім, Фірташ від пропозиції відмовився. А ось Ендрю Вайсман пропонує піти на угоду зі слідством людині, обвинуваченій уже кілька років тому. Проблема в тому, що український бізнесмен не хоче давати свідчення, не хоче брехати, не хоче вигадувати будь-які історії. Так що угода розвалюється. А тепер повернімося в літо 2017 року. Тоді справа проти Дмитра Фірташа розвалюється на частини. Свідчення, на яких базуються обвинувачення в хабарництві, виявляються шахрайством. Ключові свідки, яких Міністерство юстиції використовувало для пред'явлення обвинувального акту, відмовляються від своїх свідчень. Ну а тепер повернімося до України. До кінця року курс національної валюти не перевищить 28 гривень 68 копійок за долар. Про це йдеться у матеріалах до липневого огляду Міжнародного валютного фонду по світовій економіці. Нагадаю, цьогорічний держбюджет України побудований на курсі 29 гривень 40 копійок за долар. Наразі зелені в середньому продають по 25,60. Рекордну партію фальшивої валюти вилучили турецькі правоохоронці. Понад 270 мільйонів підробних доларів злочинці виготовили в одній із друкарень Стамбула. Зберігали контрафакт там же, у таємній кімнаті. У ході спецоперації поліцейські заарештували 5 фальшивомонетників. Проте наскільки підробні банкноти подібні до справжніх доларів, не повідомляється. Створити демілітаризовану зону на півночі Сирії планують США і Туреччина. Про це під час зустрічі в Анкарі домовилися міністр національної оборони Туреччини Хулусі Акар і спецпредставник держсекретаря США з питань Сирії Джеймс Джефрі. Працювати над створенням зони безпеки вже почали у переговорах, що тривають в Міноборони. Туреччини беруть участь представники оборонних відомств обох країн. Утім, остаточні деталі домовленості наразі невідомі. Німеччина, Франція, Британія та Іспанія засудили руйнування Ізраїлем палестинських помешкань у Західному Єрусалимі. Спільну заяву оприлюднило МЗС Німеччини на своєму сайті. Автори документа наполягають, що руйнування будівель на окупованих територіях порушує міжнародне право та резолюції Радбезу ООН, а також перешкоджає розвитку мирного процесу між сторонами. Нагадаю, у червні Верховний суд Ізраїлю постановив, що палестинці своїм будівництвом порушують заборону на розвиток населених пунктів, а також дав їм час до 19 липня знести всі новобудови. Однак ці розпорядження не були виконані, тож кілька днів тому Ізраїль почав демонтаж. Нові правила прискореної депортації мігрантів запровадили Сполучені Штати. Досі швидко видворити можна було лише тих, хто пробув в країні менше 2 тижнів і кого затримали поблизу кордону.
Відтепер, якщо особа без американського громадянства не зможе довести, що вона безперервно перебувала у США довше 2 років, її можуть вислати з країни негайно, без суду. Тобто процес, який раніше міг тривати роками, тепер потребуватиме кількох днів. Новація зачепить сотні тисяч мігрантів, правозахисники заявили, оскаржуватимуть його в суді. Китай відмовився брати участь у гонці озброєнь з будь-якою іншою державою, а також пообіцяв не застосовувати ядерну зброю першим. Принаймні, про це йдеться у заяві Держради КНР. Пекін зазначив, що його військова стратегія має суто оборонний характер, а її мета – захист власного суверенітету. Також в заяві йдеться, що ядерна стратегія країни передусім спрямована на те, щоб запобігти використанню ядерної зброї проти Китаю іншими державами. Україна та РФ домовилися стосовно повернення додому 24 військовополонених моряків. Про це повідомила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денисова. Щоправда, адвокат моряків Микола Полозов своєю чергою заявив, що не знає, на якій стадії перебувають переговори про звільнення військовополонених українців. Нагадаю, наприкінці листопада минулого року російські спецпризначенці атакували та захопили 2 катери та рейдовий буксир ВМС України, які прямували із Одеси до Маріуполя. Поранень зазнали кілька наших моряків, у полон потрапили 24 українських військовослужбовців. Ми стежимо за розвитком подій. Більше інформації, якщо вона з'явиться, чекайте о 20-й, це буде у випуску подробиці. Українська сторона готова розпочати демонтаж фортифікаційних споруд поблизу мосту у Станиці Луганській. Це передбачено домовленостями про розведення сили засобів на цій ділянці. Водночас у штабі ООС наголосили, до робіт візьмуться за умови, що в цей же час демонтаж почнуть і представники незаконних збройних формувань. Перший етап розведення відбувся наприкінці червня, ну а тим часом на лінії розмежування встановився режим відносної тиші. Минулої доби противник здійснив лише одну збройну провокацію неподалік Луганського. Українські льотчики продемонстрували високий клас на престижному авіашоу у Великій Британії. Виступ наших військовиків визнали найкращим на RIAT-2019 – щорічному показі бойової авіатехніки. Український пілот Юрій Булавка переміг у номінації «Найкращий вищий пілотаж» і отримав нагороду, яку вручають із 76-го року. Попереду у льотчиків змагання у Литві, Польщі та Бельгії. І загалом про Україну в світі часто говорять як про кузню видатних кадрів. Про це й наша наступна історія. Її герою лише 13 років, а за плечима вже тисячі годин тренувань та десятки престижних нагород. З трибуни воду Олексій Середа з Миколаєва на рівні бореться з дорослими на міжнародних змаганнях. Про свою працю та її результати Олексій розповів нашим журналістам. You'd think he'd gone down to the local pool with his mom. He is so relaxed. Зосереджений погляд, максимальна зібраність та сконцентрованість лише на одній цілі. Цей стрибок 13-річного українця викликав фурор на нещодавному чемпіонаті світу в Південній Кореї. Олексій Середа на змаганнях був наймолодшим. Втім, попри це здобув блискучий результат – 4-те місце. Ну, прыжок, в принципі, зробив хорошо. Правда, на вході немножко спрятав голову. А так, начало хороше. Результатом задоволені і батьки, і тренери. А сам Олексій певен, може й краще. Щоб добитися мечти, потрібно старатися, тренуватися постійно. Якщо нічого не будеш робити, то не станеш тим, ким ти хочеш. Вже з 11 років пригав прыжки, які пригають в достатньо там, взрослому возрасті. А розпочиналося все майже 10 років тому, коли батьки привели Олексія та його сестру Маріку в басейн. До стрибків хлопець виявився неочікувано здібним і вже змалку дивував тренерів. 4 роки тому приїхав до столиці. На уроки лишається небагато часу, бо щодня мінімум 6 годин забирають тренування. Це їх життя. Вот я говорю, вы правильно сказали, и я иногда им говорю, что у вас детства нету. Алеша мне говорит, а почему нету? Это мое детство. Вот, ну, он живет прыжками. У меня Алеша такой, он никогда не жалуется.
От він ніколи не жалується. Да, мама, все хорошо. Тренерка переконана, фізичні дані не головне. Значно важливіші – цілеспрямованість та постійна робота. Завдяки їм хлопець виборов безліч нагород на чемпіонатах України, на міжнародних змаганнях. І не за горами головна мрія. Я хочу стати олімпійським чемпіоном. Всі спортсмени, які з ним соревнувалися, це, звісно, дорослі спортсмени, за плечами яких і Олімпійські ігри, чемпіонати міра. Він приймав участь вперше. І шанс у нього попасти на Олімпіаду, звісно, є. З сентября місяця ми почнемо ускладнювати програму. Попереду в Олексія ще один відповідальний етап. Вже в серпні українська столиця прийматиме чемпіонат Європи зі стрибків у воду. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал «Інтер», Миколаїв. Стрибати в воду хочеться європейцям. Вочевидь, до Західної Європи прийшла друга теплова хвиля цього літа. Метеорологи прогнозують рекордні температури по всій Європі, включаючи Бельгію, Німеччину, Нідерланди. Мешканці та гості Парижа, як можуть, рятуються від спеки. На її пік очікують вже завтра. Скільки покажуть термометри, розкаже Аліса Орлова. Жителі та гості французької столиці кожен по-своєму переживає чергову хвилю спеки, яка накрила Францію. У міських фонтанах ніде яблуку впасти. Люди вже з головою готові туди занирнутися, аби тільки трохи освіжитися. Туристи шоковані, кажуть, обрали не найкращий сезон для подорожі. Ходити вулицями та ще й стояти у чергах до музеїв просто нестерпно. Тут дуже-дуже спекотно, і це відчутно впливає на самопочуття. Здається, ніби я навіть крізь одяг отримую сонячні опіки. Ну, просто неймовірна жарінь. Хоча є і поціновувачі такої погоди. Приміром, мандрівникам з країн із прохолодним кліматом у Парижі зараз подобається. А мені тут добре, тому що там, звідки я приїхав, зараз зима. Тому класно нарешті вибратися з холоднечі на сонечко. А от туристи з країн Африки чи Латинської Америки взагалі не розуміють, у чому власне проблема. Кажуть, температура повітря цілком комфортна і загалом сонечку треба радіти, а не ховатися від нього. Не бачу жодної проблеми, просто треба пити багато води. Я приїхав з Колумбії, у нас там 26 градусів тепла взимку, тож для мене це цілком нормальна погода. Сонце, як і дощ та сніг – це добре. Ми маємо адаптуватися до кліматичних змін. Не бійтесь природи, адаптуйтесь. Однак працівники вуличних кіосків бідкаються, їм взагалі доводиться увесь день на палючому сонці працювати і до фонтану не відійдеш. Ба більше, попри усталену думку, що у таку жарінь попит на морозиво, приміром, зростає, ситуація навпаки зовсім протилежна. Ох, як чесно, ми страждаємо, прогнозуючи більше підвищення температури, тож маємо триматися. Насправді, чим спекотніше, тим менше морозива ми продаємо, тому що у таку жарінь люди не мають апетиту. Відтак і наші продажі падають. Температурний пік у Парижі прогнозують на завтра. Метеорологи застерігають, стовпчики термометрів сягнуть 40 градусів вище нуля. Це стане абсолютним рекордом для французької столиці. А взагалі експерти з клімату кажуть, аномальна спека згодом стане для Європи нормою. Тому саме час політикам розробити пакет заходів, які б полегшили життя мешканців мегаполісів у такі спекотні дні. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». Велика Британія планує кинути курити до 2030 року. Про це йдеться у концепції з поліпшення здоров'я населення, яку представив уряд країни. Щоправда, документи ще має підтримати новий кабінет міністрів, який сформує Борис Джонсон. Дехто бачає у цьому проблему, адже програму вважають спадщиною Терези Мей. Нагадаю, у Британії діють одні з найсуворіших антитютюнових законів у світі. Ще понад 30 років тому там зовсім заборонили рекламу цигарок на телебаченні, а пізніше і на білбордах. Кліп «Queen» побив рекорд на YouTube. Композиція «Богемна рапсодія» набрала понад мільярд переглядів на офіційному каналі гурту. Музиканти назвали це тріумфом ролика, записаного ще у 90-ті. Вони подякували всім прихильникам і повідомили, аби відсвяткувати подію, вирішили записати три нові кліпи та запропонували всім охочим взяти участь у зйомках. Бен Аффлек і Мет Деймон стануть дуелянтами у новій стрічці Рідлі Скотта. Фільм «Остання дуель» зніматимуть за одноіменною книжкою Еріка Ягера. Дія відбуватиметься у середньовічній Франції. Аффлек та Деймон – найкращі друзі поза екраном. Зіграють найкращих друзів, яким, однак, доведеться схрестити шпаги через жінку. Окрім акторської, це буде також їхня спільна сценаристська робота. Перша з часів розумника Вілла Гантінга 97-го року. За той сценарій вони отримали Оскара.
Це всі повідомлення випуску. Рівно о 20-й не пропустіть подробиці з можливою інформацією про обмін українських моряків. Я прощаюся з вами до завтра. На все добре.